Слава Україні! Розпочалась 359-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник застосував 41 ракету різних типів по території нашої країни. 5 з них перероблені ЗКР-С-300 по Харкову. 16 ракет збито нашими захисниками. Крім того, окупанти завдали 24 авіаційних удари та здійснили понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Загроза завдання ударів Російської Федерації залишається високою по всій території України. Основні зусилля ворога зосереджує наведення наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських загарбників у районах населених пунктів – Гряниківка і Синьківка Харківської області, Стельмахівка, Кремінна, Діброва і Білогорівка Луганської та Роздолівка, Федорівка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Сєверне, Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах, однак його наступальних угруповань не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів російських військ. Противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших підрозділів, а також населених пунктів вздовж державного кордону України. Протягом минулої доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Попівка, Бачівськ та Партизанське Сумської області, а також Ветеринарне, Гранів, Світличне, Стрілеча і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Новомлинськ, Дворічна, Гряниківка і Кучерівка Харківської області, Стельмахівка, Невське і Червонопопівка на Луганщині, а також Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Спірне, Виїмка, Білогорівка, Веселе, Роздолівка, Федорівка, Васюківка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Притечине, Олександрошультине, Курдюмівка та Озерянівка. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Веселе, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Богоявленка, Причистівка, Велика Новосілка, Времівка та Нескучене Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Зелене Поле і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка і Кам'янське на Запоріжжі. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню потерпали Зміївка, Токарівка, Антонівка та Херсон. Постраждали мирні люди. У тимчасово захопленому Мелітополі Запорізької області виявлено роботу додаткової вежі мобільного зв'язку, встановленою противником. За допомогою неї російські спецслужби мають можливість прослуховувати телефонні розмови абонентів GSM-операторів. До тимчасово окупованого Луганська нещодавно прибула чергова команда інструкторів з Ірану для навчання російських військових застосуванню ударних безпілотних літальних комплексів. Щоб поповнювати втрати в живій силі, противник різними способами заманює до лав російських окупаційних військ різні категорії суспільства – зокрема, так званих гастарбайтерів. Так, нещодавно нашим захисникам, які тримають оборону у Волноваському районі Донецької області, здався у полон один з таких заробітчан. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також один по позиції зенітно-ракетних комплексів. Також нашим захисникам ліквідували близько 800 російських окупантів, знищили 2 танки, 3 бойових броньованих машин, 16 різних артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню і 2 засоби ППО. Ще за минулу добу ворог втратив 1 БПЛА, 20 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 4 райони зосередження живої сили противника. Артилерійський підрозділ на вогневій позиції, 2 позиції зенітно-ракетних комплексів, склад боєприпасів, а також ще 2 інших важливих об'єкти окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!